От, власне, за рахунок коштів, які наша громада отримала на розвиток інфраструктури об'єднаної громади, ми минулого року, при кінці минулого року, закупили цю техніку, яка вже в цьому році працювала на наших дорогах. Ми провели капітальний ремонт другого поверху приміщення будинку культури, де акуратно зараз переїдемо всі туди, тому що в цьому році плануємо зробити і ЦНАП, і зробити якісне приміщення сільської ради, а також плануємо і амбулаторію, зробити амбулаторією. І там такий апарат повинен бути не один, а декілька інших апаратів, щоб людина могла якісно отримати медичну послугу. А в світлі рішень і пропозиції ініціативи президента «Доступна медицина сільська», «Безкоштовна медицина сільська». І ми це виконуємо, і ми це зробимо. І ми докажемо багатьом скептикам, що не лише можна сидіти і сміятись, і збоку показувати пальцем, а можна реально робити речі. І за це отримувати веселі посмішки наших односельчан. Ми всі вмотивовані робити зміни. Держава дала, нате, пробуйте, шукайте. І вчепились ми за цей нате, і от нині маємо результат. Ми будемо, безперечно, завжди вдячні підтримці обласної державної адміністрації, районної адміністрації в питаннях, де ми є партнером. І ми разом робимо одну роботу, тому що окремо не існує громади, окремо не існує адміністрації. Ми одна держава, одна сім'я. І от, власне, коли ми готові, ми нині подали, ми маємо багато напрацьованих проєктів, ми подали ці проєкти на Фонд регіонального розвитку. Минулого року ми виграли конкурс, ми зробили, ну, закінчили в цьому році, будуть закінчені дві дороги. І зараз багато проєктів працює, вже готові до опрацювання, до засідання комісії. І я надіюсь, що комісії відбудуться і все чесно буде зроблено, відібрані проєкти. Безперечно, в Тернопільській області нині 40 громад. І в 40 громадах працюють чудові, відмінні, гарні, ініціативні люди. Тому разом оця велика сила, яка повинна зробити, змінити державу, змінити на новий зміст, перевести і розуміння потрібності себе в цій державі. Це ми, я думаю, з вашим успіхом, з вашою допомогою ми і зробимо.